Весна. Навожу порядки в своїй полуничці. І хочу зробити таке маленьке відео, порада для молодих садівників. Всі, мабуть, знають, що полуницю держать на одному місці 3 роки. А тоді треба пересадити. Так от, я раніше думала, що пересадити треба в інше місце, щоб тут не можна її тепер садити. А виявляється, не так. Треба просто це все прибрати, ці всі посадки, викопати, вибрати молоденьку розсадку і тут же садити. На цьому самому місці. От і всі премудрості. Тому що старі кущі, вони дають уже мілку ягоду або зовсім не дають. Ну, вони такі вже істощені, їх треба викинути. А молоденькі кущики садить. Користуйтесь.